О, Шрам, це лише ти. А ми вже злякались, що це хтось серйозний. Так, типу Муфаси. Ага. Ясно. О, де сила? І не кажи, як чую це ім'я, тремчу. Муфаса. Давай ще. Муфаса. Муфаса, Муфаса, Муфаса. А школа? Навколо мене ідіоти. А ти, Шрам, ти ж один з нас. Ти наш корефан. Яка честь. Поважаю. Хоч не король, зате він свій в дошку. Так. А ти приніс нам гістинки, Шрама, ху, друзяко, а? Приніс, приніс, приніс. Я думаю, ви цього не заслужили. Я практично підніс їх вам на блюдці, а ви не зуміли їх позбутися. Зрозумій, вони ж були не те, щоб зовсім без нікого, Шрам. Так, що було робити? Вбити Муфасу? Вгадали.